Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 16 березня. У студії працює Олександр Балок. Сьогодні говоримо про таке. Працює повноцінно аеропорт Ужгород. Без світла у під'їздах, несплачені борги. Патріотична прем'єра, музична драма. Минулої доби російські окупаційні війська 6 разів порушили режим припинення вогню. При цьому з озброєнням, забороненого мінськими домовленостями, вогонь відкривався тричі. Про це повідомляє прес-центр ООС. Противник обстрілював українські війська з мінометів, протитанкового ракетного комплексу, гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників, на щастя, немає. Як повідомляється, жоден обстріл противника не залишався без адекватної відповіді об'єднаних сил. За даними розвідки, 15 березня 2 окупантів було знищено. Україна до кінця березня виконає більшість умов для отримання чергового траншу кредиту в рамках чинної програми з Міжнародним валютним фондом. Про це повідомила міністр фінансів України Оксана Маркарова. За її словами, чинна програма з МВФ досить реалістична і Мінфін не бачить жодних проблем з її виконанням. Петро Порошенко звільнив керівника Полтавщини. Виконувачем обов'язків голови Полтавської обласної держадміністрації призначено Романа Товстого. Про це 16 березня на засіданні Ради регіонального розвитку Полтавської області повідомив сам президент. Він зазначив, що останнє слово у справі про підозру голові ОДА Валерію Головку має поставити суд. Ключові інструменти боротьби з бідністю в Україні озвучив президент під час засідання Ради регіонального розвитку Закарпаття. Петро Порошенко розповів про перші кроки на шляху підвищення економічної спроможності українців, які вже відчувають на собі громадяни. Перша позиція – майже 190 тисяч пенсіонерів. В Закарпатській області вже почали отримувати і протягом березня отримують підвищення індексованої пенсії. В середньому надбавка складе 582 гривні, повідомив президент. Друга позиція – є ті, хто пропрацював 20-25 років і отримували мізерні зарплати, тепер вони мають мінімальну пенсію. Вони отримають компенсацію, яка складе 2410 гривень, 1205 в березні і 1205 у квітні кожному, хто отримує мінімальну пенсію. Ще одна теза торкнулася монетизації. Виплати живими грішми людям тих коштів, що раніше йшли з державного бюджету газовим та комунальним компаніям. У Закарпатті гроші від монетизації отримують 39 тисяч осіб, із них 74% – це пенсіонери. Четверта позиція у боротьбі проти бідності повинна захистити багатодітні родини, що є дуже актуальним для Закарпаття. На кожну дитину, третю, четверту і далі з 1 квітня починаються виплати у розмірі прожиткового мінімуму, зазначив глава держави. Починають сплачувати спочатку 1626 гривень, а в другій половині року – 1779 гривень. І так кожен місяць на дитину аж до віку 6 років, а у 2020-му – до віку 12 років, у 2021-му – до віку 16 років. Тепер майже 900 кілометрів, що відділяють Ужгород та Київ, можна подолати за кілька годин. Відбувся перший відновлений рейс Київ-Ужгород. Це символічна подія для мандрівників, бо Закарпаттю є багато що запропонувати. Тож про відновлення роботи аеропорту Ужгород у сюжеті моїх колег. Це в нас рентгеново-телевізійний інтроскоп, на якому перевіряється багаж і ручна поклажа пасажирів. Це стаціонарний металошукач, який перевіряє наявність металічних предметів на пасажирів. Пан Володимир розповідає, це сучасне обладнання закупили в аеропорту у 2016 році. Згодом зробили капітальний ремонт приміщення. З'явилася тут комфортна зала очікування, кафе, площа під магазин. Ніби все необхідне для роботи є, та попри те літаки не літали. Ну, що стосується остановки рейсу, там є технічні питання, які частину вже устранені, я так розумію, продовжують устранятися. И мы готовы с удовольствием вернуться на эту землю і в дальнішому виконати рейс. Довгий час не проводилися ремонтні роботи, не була належним чином огороджена злітна смуга, а також угоди між Україною та Словаччиною про перетин простору. Тож 3 роки тому рейс Ужгород-Київ скасували. Попри довгу перерву в роботі, нині на території аеропорту приземлився пасажирський літак. Непогано, єдине, що не дуже удобно, що немає прямого з Києва. Рейс до Києва летить з пересадкою у Львові. В загальному подорож займає близько 6 годин. Літати наразі до Ужгорода будуть представники компанії «Мотор Січ». Компанію вибрано такий маршрут заздалегідь тому, що треба накатати рейс, треба мати пасажирів. Міністр інфраструктури каже, вказівку відновити летовище дав президент ще в минулому році. Справилися з завданням на відміну. Вважає, рейс Ужгород-Київ – тільки початок повноцінної роботи аеропорту.
І зараз вже буде залежати від того, наскільки мешканці Закарпаття, наскільки візитери з інших регіонів України будуть охоче прилітати сюди. На Закарпатті є що показати, є де відпочити, є де працювати. Тому я сподіваюся, що такі ж самі спільні зусилля місцевої влади будуть спрямовані на те, що запланувати гарні пакети для туристів, для бізнесу. Ну, для самих працівників летовища відкриття рейсу – справжнє свято. Кажуть, нарешті зможуть повноцінно виконувати свою роботу. Зі знаковою подією колектив привітав і президент України, який цього дня з робочим візитом перебував в області. Побудуємо нові готелі, будуть нові авіаційні перевезення, прискоримо автомобільні, побудували Бескидський тунель. Сьогодні вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири. Я думаю, що цей день має стати знаковим для Закарпаття, для Ужгорода, для аеропорту і для всієї України. Я хочу колектив аеропорту з цим привітати. Даю завдання пану міністру і пану голові обласної державної адміністрації, щоб ми в найкоротший термін збільшили інтенсивність цих рейсів. Президент вважає абсолютно неприйнятним, що летовище наповно працювало хіба за часів Чехословаччини. А 900 кілометрів до Києва ужгородцям доводиться долати майже добу. Аеропорт, каже, має працювати ще й для того, аби якомога більше туристів побачили Закарпаття. Наголосив, наразі вирішується питання угоди між Україною та Словаччиною. Коли і що ми зробимо для того, щоб частіше літали? Ви за це? Я давно був за. Ви за це? Повністю підтримую. У мене враження таке, що вони тільки чекали настанови президента. От зараз ця необхідна складова вже є. Хоча насправді дійсно проведена дуже серйозна робота. Я хотів подякувати міністру оборони. За моїм дорученням міністр оборони зв'язався з своїм словацьким колегою, бо треба і з оборонної сфери забезпечити обмін інформацією, обмін безпеки польоту. Ми домовилися, що це буде найближчим часом зроблено. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зв'язався з своїм колегою з Словаччини, де теж мають бути прийняті необхідні урядові рішення. Я проговорив з моїм давнім другом ще рік тому з президентом, для того, щоб і на рівні президентів були зроблені. Якими будуть нові рейси, наразі невідомо. Спочатку в аеропорті мають вивчити потреби жителів, а ще 3 роки тому з летовища планували рейс Ужгород-Прага. Опять же, возвращаясь в те времена, когда мы летали, это было востребовано, и мы уже делали первые шаги для того, чтобы из Ужгорода летать в Прагу. Ну, по всем тем же самым причинам мы приостановили эту программу, и пришлось делать выдержку для того, чтобы пришли лучшие времена. Тож варто сподіватися, що найближчим часом Ужгород з'єднається авіасполученням ще з більшою кількістю міст та навіть країн. Наразі ж потрібно працювати і над рекламою, каже президент. Закарпаттю багато є що запропонувати. І мальовничі краєвиди, і знаменита Свалявська, Полянська вода, і курорти, і повітря, а люди які. А якщо це, що я зараз роблю, я роблю маленьку рекламу закарпатському краю. А якщо у вас буде час і ви заїдете, покоштуєте Закарпаття, угорську, румунську, словацьку, польську, українську, ще раз українську, єврейську і багатьох інших кухонь, які спільно називаються як закарпатська кухня. І то ви полюбите, і нічого краще ви не знайдете. За рік в аеропорті Ужгород гарант хоче побачити перелік рейсів з різним сполученням та багато пасажирів. А тим часом навіть на перший рейс Ужгород-Київ є охочі. У залі очікування чекає виліту В'ячеслав, киянин. Чоловік по роботі змушений чи не щотижня змінювати локацію. Запоріжжя, Львів, Харків нерідко їздить і до Ужгорода. Нині вперше до Києва з Ужгорода летить літаком. Я таким чином зможу там хоч з сім'єю побути на суботу та неділю. Ну, я гадаю, я сподіваюся, що в принципі у нас буде комфортно подорож. Пройшов перевірку на металошукачі, рентген багажу і до літаку. Там, ну і взагалі дуже класно. Є тільки позитивні враження. Як і президент, так і працівники аеропорту Ужгород сподіваються на впровадження і нових сполучень. На перший рейс Ужгород-Київ готовий вилетіти без затримок. В Ужгороді жителі багатоповерхівок залишилися без світла у під'їздах. Усе через несплачені борги ЖЕКів. Яким чином планують вирішити цю ситуацію у сюжеті моїх колег? Номер лічильника 85-0815.
Зараз ми на лічильнику припинили електропостачання на освітлення сходових клітин та підвалів даного будинку. Електропостачання у 130 під'їздах Ужгорода днями відключили. Жителі залишилися без світла у під'їздах та ліфтів. Все через борги. На жаль, дані житлово-експлуатаційні організації відмовляються сплачувати електроенергію. Надалі буде припинятися електропостачання прибудинкових територій, сходових клітин. По таким житлово-експлуатаційним організаціям, як житло-сервіс, управління житлом, хаус-менеджмент-груп, наш добробут та Ужгородський будинковий сервіс. Ці 5 жрерів ігнорують платіжки. Тільки за 2 місяці заборгували 200 тисяч гривень. Мешканці будинку обурені, адже вимушені ходити в потемках. Навіть при тому, що завчасно платять по рахунках. Незручно. Ми можемо заставити, ті ж самі, ми даємо платимо за житло і за все. І ще ми їх маємо заставляти робити. Як то так? І ми платимо. Не знаю, чому. В обленерго кажуть, причина і справді не у відсутності коштів у жрерах. Вони аргументують, що енергозбут подає до підписання нефаховий договір, хоч він і єдиний по всій державі. Наразі від них були звернення щодо внесення змін до договору про постачання електричної енергії. Ми їм підготували окремий договір про постачання, врахували їхні пропозиції. Все було враховано, на що ми їм дали вичерпну відповідь стосовно всіх їхніх питань щодо внесення змін до договору. Але вони трактують свою думку, що договір не відповідає тому баченню, яке вони трактують, і не проводять оплату. Електрики кажуть, по всій області єдиними боржниками перед установою стабільно є тільки ці жрери. Тому світло, кажуть, не відновлять, поки установи не розрахуються з боргами. Відтепер вулиця Пирогова у Мукачеві одностороння. Заїзд на території райлікарні здійснюється із вулиці Духновича, а виїзд – на вулицю Миру. У міськраді кажуть, що головною метою нововведення є забезпечення безперешкодного проїзду спецтранспорту та карет швидкої допомоги. Та чи справді спростить це роботу лікарям швидкої та як ставляться до нововведення пацієнти – дивіться далі у сюжеті. У Мукачеві на вулиці Миколи Пирогова, де розташована центральна районна лікарня, відтепер дозволений односторонній рух для проїзду автомобілів. Заїзд на територію райлікарні здійснюється із вулиці Духновича, а виїзд – на вулицю Миру. Таке рішення схвалив виконавчий комітет Мукачевської міської ради. Це ж лікарня, тут люди хворіють, їм потрібен спокій і тиша, так вважаю, так. А на якому основі, які це прийняли рішення, хто? Наша мерія чи хто? У нас ужасний порядок у Мукачеві. Ні на одному пішоході не пропускають пішоходів. Всюди щось роблять, руйнують. Як зазначили в Мукачевській міській раді, рішення прийняли з метою забезпечення безперешкодного руху спеціалізованих транспортних засобів, карет швидкої допомоги, безпечного руху інших транспортних засобів та пересування пішоходів по вулиці Миколи Пирогова. Дане тимчасове обмеження має на меті спростити проїзд каретам швидкої допомоги до самого закладу надання медичної допомоги. Тобто, щоб не було заторів і якнайшвидше можна було доставити потерпілих до відділення. За словами водіїв, проїзд вулицею допомагає значно скоротити шлях, тож їм таке нововведення і справді на руку. Та чи допоможе односторонній рух швидкий, якщо утвориться затор? Мені як водію зручно тут проїжджати, бо тут ходить дуже багато людей. І їздять скорі. Якщо образується пробка, то, а вона образується з часом по-любому велика, то скорі буде тяжко проїхати. Як зазначають муніципали, максимальна швидкість на цій ділянці не має перевищувати 10 км на годину. Варто додати, така схема дорожнього руху встановлена терміном на 3 місяці в якості експерименту. У горах Закарпаття оголошено 3-й рівень сніголовинної небезпеки. Рятувальники попереджають, через опади на вихідних у Карпатах буде лавинно небезпечно. Закликають туристів та місцевих жителів бути обережними. Такі дані оприлюднені на сайті Євростату. Для порівняння, 2017 року притулку в ЄС просили 8 945 осіб, 2016-му – понад 11 тисяч, у 2015-му – майже 21 тисяча. Є країни, де кількість прохачів притулку в Україні є відносно високою, однак значно нижчою за кількість заявників з інших країн. Зокрема, про притулок в Італії торік просили 2485 українців, далі йдуть Іспанія, Німеччина та Франція. У Польщі, від представників влади якої звучали заяви про сотні тисяч біженців з України. Лідерами за кількістю клопотань про притулок залишаються все ж росіяни. 1600 заяв, що складає 67% від усіх. Висока частка клопотань про притулок від українців у Чехії, Португалії, Естонії та Польщі.
Закарпатський обласний театр драми та комедії виступив із черговою прем'єрою музичної драми «Останній танго у Хусті», поставленою режисером В'ячеславом Давидюком за твором Олександра Гавроша. В основі драми покладено розповідь про летючу естраду мистецького рою Карпатської Січі, який діяв у Хусті у 30-х роках минулого століття. Моя колега продовжить тему. Тема Карпатської України як ніколи актуальна, в тому числі для дослідження та висвітлення в культурно-мистецькому аспекті, адже події 1939 року – це не тільки величі трагедії Хуста, а й всієї України. В'ячеслав Давидюк – режисер, постановник музичної драми «Останнє танго в Хусті» за твором Олександра Гавроша перед прем'єрним показом у своєму зверненні до глядачів якраз і наголосив на значущості такого історичного факту. Далі публіка театру й сама це побачила та відчула. Все, що тут буде відбуватися, саме для вас, шановні глядачі. Драми покладено розповідь про летючу естраду мистецького рою Карпатської Січі, один з театральних майданчиків, який діяв в Хусті в ті часи. Це був справжній революційний театр, який об'єднувалися талановиті хлопці та дівчата, який став передовим загоном вояків-митців. Тож «Останнє танго в Хусті» – це спроба віддати їм шану, адже доля більшості склалася трагічно, ділиться авторським задумом п'єси драматург. Напевно, це п'єса, над якою я найбільше працював у своєму житті. З півроку я тільки вивчав всі матеріали, тому що я давно хотів написати п'єсу для про Карпатську Україну, вважаю це дуже важливою подією в нашій історії. І, ну, а тут поступила пряма пропозиція. Театр сказав, що хочуть до ювілею робити виставу, чи взявся я би написати п'єсу. Я сказав, що так. До слова, театральна історія тісно пов'язана з професійним державним театром «Нова сцена», керівником якого був Юрій Шерегій, його донька, очевидець тих подій, нині приїхала з Братислави, би розділити із земляками радість театрального розквіту срібної землі, біля витоків якого стояв батько. Мені було 7 років, як ми виїхали звідси, коли ще Сойм Карпатської України відбувся, але далі ні. Я тут пережила дуже пам'ятні дати, тому що тут ставили прекрасну п'єсу Олеся над Дніпром і готовили гайдамаків опери. Тут були дуже визначні діячі, як Микола Аркас, Володимир Лібовицький, потім батько. Ну, значить, тут була проголошена професіональний український національний театр «Нова сцена». Робота над так званим сценічним перетворенням п'єси на театральну постановку була не з легких, каже режисер. Однак, попри всі складнощі, актори таки зуміли майстерно відтворити ідею та задум на сцені. Їхня гра була неперевершеною аж до мурах. Ти хотів виграти. У них он не такі танки, артилерія, а у нас однобойна карабін. Щодо назви твору, то вона народилася сама собою з подій початку минулого століття. На мою думку, п'єса вдала. Вона написана дуже цікаво, дуже історично, дуже з теплом таким, з якимсь таким рідним відношенням до того всього. Таке враження, ніби автор писав про якихось своїх близьких друзів, але це історичні особи, які дійсно боролися, вмирали і за рідну Україну. І це дуже приємно. І це, мені здається, що цю саме п'єсу ми повинні показати в кожному театрі України. Численні оплески, що лунали з глядацької зали, вже пророкують неабиякий успіх черговій прем'єрі обласного театру, на прем'єрний показ якої завітали поважні гості, які не стримували емоцій під час перегляду. Не обійшлося й без подарунків від обласного керівництва, як театр, зокрема його оркестр, поповнилися новими музичними інструментами. Не можна в такий короткий час показати весь трагізм і героїзм Карпатської України, але автору і колективу це вдалося. Я скажу, що, ну, в мене
ну, емоції переповнюють від побаченого. Я раджу всім найближчим часом відвідати обов'язково цю виставу, тому що вона до самого серця пробирає. І от я сьогодні під час перегляду неодноразово відчував, коли буквально сльози накочувались на очі, і це насправді дуже дивовижно. Найкраща нагорода для артиста, коли він грає, це коли глядач йому вірить, а це наразі відбулося, і це головне. Україна навесні традиційно переходить на літній час, тобто стрілки годинника переводять на годину вперед. Цієї весни переведення годинників відбудеться у ніч із суботи на неділю 31 березня. Медики радять, щоб уникнути депресії та загострення хронічних хвороб або станів, починати готуватися до переведення годинників заздалегідь. Днями у приміщенні Мукачівського драматичного театру обирали міс Мукачівського кооперативного торгувально-економічного коледжу. Дівчата вражали своєю чарівністю, талантами та інтелектом. Серед 10 дівчат обирали також красунь, які матимуть змогу взяти участь у міс Мукачево 2020 року. Більше про конкурс у наступному сюжеті. Участь у конкурсі «Міс МКТЕК» 2019 року взяли 10 студенток. Дівчата презентували себе у дефіле ділового стилю, українського народного одягу та навіть у спортивних вбраннях. Міс коледжу має бути не лише гарною, а й розумною. І саме свій гострий розум дівчата проявляли у інтелектуальному конкурсі та конкурсі талантів. Розважали публіку запрошені гості Мартіна Кельман, Надія Карпова та вихованці студії «Артлайн». Наостанок дівчата проявили свою жіночність під час виходу у вечірніх сукнях. І от найважливіший момент вечора. Хто ж стане міс МКТЕК 2019 року? Номер 8. Давайте, Лілія! Міс МКТЕК року 2019. Я тепер така щаслива. Звичайно, що очікувала, прагнула цього, готувалася дуже довго. З учора на сьогодні взагалі не спала, думала, як це буде. Цьогорічна міс виграла не лише корону, а й безліч подарунків від спонсорів, головний із яких – подорож до Італії. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у підсумковій інформаційній програмі «7 днів» – дивіться далі. Оголошення річниці «Карпатська Україна», туристична виставка, презентація «Закарпаття». На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.